Слава Україні! Героям слава! Мирного вечора, дорогі побратими, мирного вечора, Україна! Сьогодні до нас в табір прийшла новина. Хто пам'ятає блокаду на Константиновському блокпості? Поліцейський з автомата АКСУ робив постріли в сторону побратимів, які вирушали до нас на підмогу, на Бахмут, щоб Бахмут не штурмували підрозділи тітушок і Нацполіції. І сьогодні стало відомо, що цей поліцейський був звільнений, отримав статтю і отримав інвалідність. У зв'язку з тим, що так само хамовито себе поводив до військовослужбовців Збройних сил України, котрі не проводять там мирний мітинг і не проводили блокаду, а просто взяли і розвалили голову. Я хочу сказати, що нам, як і справжнім українським воїнам, котрими ми стали у зв'язку з війною з Росією, нам не потрібно ніколи танцювати на кістках своїх ворогів. Що би не сталося, які би події не трапилися, наші воїни завжди зберігали впродовж тисячолітньої історії холодне серце і чистий, ясний розум. До цього я вас, брати і сестри, закликаю. Наступне. Зараз розробляється наш план дій, план реорганізації нашого табору, тому що у нас є завдання, ми входимо в активну фазу дій. Нарешті, дякувати Богу, ми витримали різдвяні свята, ми витримали морози, і тепер ми можемо приступати до втілення своїх планів. Більш детально щось буде відомо вже з перших днів наступного тижня. Також попередньо деяка інформація буде озвучена на ході, яка відбудеться в неділю. Ось представники від руху визволення також будуть там, і частково деякі теми будуть порушені зі сцени. Слава нації! Смерть ворогам! Вільно розійдись. Секунду, стоп. Добрий вечір. Сьогодні ще одна подія. У нашого побратима сьогодні день народження. Позивний Крим. Крим, виходь сюди, будь ласка. Давайте привітаємо. Друзі, дякую. Тримайся, Крим. Ви працює чи ні? Включи кнопочку. Підтримайте Крим. Ну що, село? Раз, раз. Коротше, воно не працює. Дякую всім Крим за привітання. Крим з нами, ребята. Крим наш! Ми стоїмо і будемо стояти для перемоги. І ці тварі ще згадають нас. Крим, від чого? Від підрозділу тобі. Дякую. Дякую. Ні, ти покажи, що ти. Тому що дякую, це бухаєте, я йду к вам. Дякую. Це тобі Мансур передав. Друзі, там стерло. Друзі, ще хвилину уваги, не розходимось. У нас побратим Нікіта Кашніцький був у регіоні. І я би дуже хотів, щоб він хоча б коротко... Я там живу, взагалі. ...охарактеризував політичні настрої і настрої людей, для того, щоб не було в нас деморалізації, і ми не покинуті. Я хочу сказати, по-перше, що у мене теж два дні тому був день народження. Ну то таке. Ура! Да. Заходьте до штабу, там є цукерки. Я сьогодні черговий. То, да. Ні, Рошену нема. По-друге, дійсно, ми дуже плідно працювали в регіонах. І хочу вам сказати свою думку, своє відчуття. Те, що я тільки що сказав на штабі. Ми з вами маємо бути 100% оптимістами. Бо настрій у людей дуже швидко радикалізуються, і, напевно, навесні, ось дійсно, зима закінчилась. Восені всі були настільки пасивні, тільки плювались, казали, да нам це не цікаво. Зараз до нас підходять, записуються, і взагалі просто видно, що у людей
народжується нова воля до перемоги. Я думаю, ця весна буде моментом, коли зійде лавина справжня. Обурення людей, як воно буде виглядати, не знаю. Але я впевнений в одному. Ми з вами тут, в таборі, займаємо ключову позицію. Жодна лавина мимо повз нас не пройде. І кожна лавина, вона буде від звідси починатися. Тому ми маємо готуватися до цього. Як морально, що так і зовнішньо. Відвіте! Бачите, хтось вже почав готуватися, і це правильно. Одним словом, ми маємо зберігати своє обличчя таким, щоб люди, які приходили до нас, вони бачили, що ми серйозні, дисципліновані, ну і все таке решта, щоб їм було приємно з нами спілкуватися і до нас записуватися. Дякую, слава Україні! Слава! Вільно розійдись!